Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук. І наразі ми говоримо про те, що Верховна Рада узаконила роботу на фрілансі в Україні. Що змінилося? Сьогодні нам розкаже фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру Анастасія Юхименко. В наших гостях вітаю вас. Ну що, пані Анастасія, що змінилося? Вітаю. Ну, на минулому тижні було прийнято закон України, яким внесено зміни до Кодексу законів України про працю. В частині доповнення нашого трудового законодавства такою формою трудового договору, як трудовий договір з нефіксованим робочим часом. Що він собою являє? Це особлива форма трудового договору, де не конкретизовано конкретний час виконання певної роботи, а сам обов'язок виконувати таку роботу настає, коли сам роботодавець надає працівнику відповідну роботу, обумовлену договором. При цьому без гарантування, що ця робота буде надаватися на постійній основі. Тобто виконання певних проєктів або певних робіт з якимось обумовленим терміном. Тобто для використання такого виду трудового договору характерні види роботи, де вони є не постійними, але повторюваними. Наприклад, надання послуг з юридичного супроводу в рамках, наприклад, грантового проєкту. Ну, умовно кажучи, якщо ми говоримо про конкретні приклади. Тобто роботодавець за такою новелою законодавства самостійно визначає, коли саме залучати працівника до певних видів робіт і коли доручати таку роботу. Щодо кількості трудових, ну, спочатку почнемо щодо кількості годин і днів на тиждень, скільки може виконуватися ця робота на фрілансі. Законодавець передбачає, що не можна залучати працівників до виконання таких робіт не більше як 40 годин на тиждень і не більше як 6 робочих днів на тиждень. І водночас також законодавець встановлює, що робота на фрілансі має виконуватись робітником за таким договором не менше, ніж 32 години на місяць. У випадку, якщо роботодавець не може забезпечити працівника роботою більше, ніж 32 години на місяць, він має сплачувати заробітну плату як за 32 години пропорційно відпрацьованого часу з розрахунку середньої заробітної плати за відповідною кваліфікацією працівника. Тобто, якщо я юрист і моя середньомісячна заробітна плата визначена управлінням статистики в відповідному регіоні, то роботодавець, якщо я не напрацювала на ці 32 години на місяць, має мені фактично сплатити, навіть якщо я напрацювала, наприклад, там 6 годин або 8 годин на місяць. Далі, що цікавого також вводиться цим законом? Є обов'язкова форма такого трудового договору. І обов'язковими реквізитами в трудовому договорі з нефіксованим робочим часом є визначення строків, способу і мінімального строку повідомлення роботодавцем працівника про обсяг та дату планованої виконуваної роботи. Що це означає? Тобто роботодавець повинен завчасно повідомити мене як працівника, і цей час має бути достатнім для того, щоб я приступила до виконуваної роботи. Тобто це не має бути, ну, відповідно до видів робіт, з години на годину або з дня на день. Тобто якщо я маю приступити до юридичного супроводу клієнта в рамках, знову ж таки, якогось там грантового проєкту, роботодавець має мене завчасно повідомити про те, що я маю надати відповідну послугу. Так само і повинні бути зазначені мінімальні строки та також спосіб повідомлення працівником про роботодавця про початок виконуваної роботи. Тобто у нас визначається таким договором як обов'язок роботодавця, так і обов'язок працівника у більш сприйнятливий спосіб і у визначений таким договором час повідомити і про обсяг запланованої роботи, і про початок старту виконуваної послуги. Далі, третьою обов'язковою умовою такого договору є визначення базових днів та годин роботи.
Це іменується так. Тобто ми договором маємо визначити, в які дні працівник має точно виконувати свою роботу. Наприклад, понеділок, п'ятниця, там з 13 до 18 години. В такому сенсі. Тому що також новим законом передбачено, що у випадку, якщо роботодавець пропонує виконувати роботу працівнику в ці базові дні, а працівник відмовляється з певних причин, за виключенням тимчасової непрацездатності або виконання громадських робіт, якщо ми говоримо, наприклад, про волонтерство або залучення до виконання там військового обов'язку, то працівник у разі відмови може бути притягнутий до дисциплінарної відповідальності за відмову від виконання такої роботи. Тобто, якщо ми говоримо про істотні умови договору, про те, що має чітко бути зазначено в договорі, це способи та максимальні строки повідомлення як працівником, так і роботодавця про заплановану роботу і про готовність працівника приступити до цієї роботи, та визначення базових годин, днів, часу роботи працівника на фрілансі. Щодо роботодавців, які обмеження вводяться? Для роботодавців законотворець ініціює обмеження щодо 10-відсоткового залучення до таких робіт на фрілансі від загальної кількості трудових договорів. Тобто на підприємстві мають право лише бути залучені тільки 10% від всіх працівників, якщо ми говоримо про велике підприємство. Якщо ми говоримо про підприємство, де задіяні до 10 осіб, то робота на фрілансі має бути виключно за одним договором. Тобто з 10 осіб у нас має право працювати на підприємстві лише одна особа. Тобто такі обмеження вводяться для роботодавця. Далі. Не стосується обмежень щодо кількості таких договорів, які має заключати працівник. Тобто ви можете як працівник залучатися по такому договорі з невизначеним графіком робочого часу в необмеженій кількості. Це не вважається, наприклад, якоюсь додатковим навантаженням, додатковою роботою, там основною або за сумісництвом, за суміщенням, якщо ми говоримо, в принципі, про модель нашого трудового законодавства. Тобто у вас може бути безліч таких договорів. Головне, щоб за ними ви не залучалися, за одним договором ви не залучались до роботи більше, ніж 40 годин на тиждень і, відповідно, більше, ніж 6 днів на тиждень. Щодо прав, які виникають у працівника додаткових. Якщо ви пропрацювали за договором фрілансу на більше 12 місяців з відповідним роботодавцем, ви можете звернутися до роботодавця з вимогою про оформлення вас на строковий або безстроковий трудовий договір. Така заява розглядається протягом 15 календарних днів з дня надходження вашого звернення. І за результатами протягом 15 днів роботодавець має з вами укласти або строковий, або безстроковий трудовий договір, або ж надати аргументовану письмову відмову, чому з вами не може бути укладено такий строковий або безстроковий трудовий договір. І якщо ж така відмова до вас надійшла, вам роботодавець відмовив в працевлаштуванні на постійній основі з постійним наданням, з гарантованим наданням вашого основного виду роботи, ви можете повторно звертатись до роботодавця, але не менш ніж через 90 днів з моменту, коли надійшла до вас така відмова. Тобто, коротко, це все, що передбачено законом, яким вносяться зміни до Кодексу законів про працю України. Я правильно зрозуміла? Тобто людина може кілька договорів мати фріланс? Так. Фрілансер. Кілька компаній, тут не важливо, там якась має бути основна, якась там суміжна робота, чи от як тут? Ні, отут і для чого, в принципі, на мою думку, і вводиться таке поняття, як трудовий договір з невизначеним робочим часом.
тому що у нас є там основна робота, ми можемо займати роботу за сумісництвом або за суміщенням посад, але це все ну, такі досить тонкі моменти. І якщо ми, наприклад, говоримо там про дистанційну роботу або про надомну роботу, ну якщо ми, до прикладу, беремо надомну роботу, то така робота, вона також це також новела відносно в нашому законодавстві, така робота надомна, вона має виконуватись в графіку нашого робочого часу підприємства. Тобто, якщо моє підприємство, на якому я працевлаштована, працює з 8 до 5 години, я обов'язково маю працювати також в ці години робочі. Чим відрізняється саме робота на фрілансі? Я виконую роботу в будь-який час, який ми визначили, усі базові дні та години, і при наявності роботи. Тобто, якщо мені роботодавець доручає той самий юридичний супровід клієнта, і я знаю, що він мені може бути доручений щотижня, в понеділок, там, в середу і в п'ятницю, за умови, що є клієнти, які потребують такого юридичного супроводу. Скажіть, будь ласка, щодо відпусток? Взагалі, яка мета ведення такого виду робіт? Зараз... У нас всі люди, які працюють як фрілансери, вони, на жаль, або знаходяться у тіні, або в кращому випадку оформлюють цивільно-правові угоди про виконання певних видів робіт. І, в принципі, мета цього закону – це легалізувати роботу на фрілансі і надати, узаконити правовідносини трудові, тобто вивести в правове поле тих працівників, які фактично є зайнятими, але не сплачують там з будь-яких там причин податки, на них не розповсюджуються, якщо ми говоримо про найкращий варіант, який існує сьогодні – це роботу фрілансерів, це цивільно-правова угода. На них не поширюються норми Кодексу законів про працю України. Тут нашим законодавством, нашим новим законом передбачено, що у разі укладення такого трудового договору на працівників поширюються всі абсолютні норми трудового законодавства. Тобто це і відпустки, і лікарняні, і будь-які соціальні гарантії, які пов'язані, наприклад, з вивільненням, з скороченням штату. Тобто повністю, як класичний трудовий договір, строковий або безстроковий, але от в такій формі, з передбаченням всіх повністю норм трудового законодавства. Якщо порівняти, як було до цього закону? Яка ситуація була? Ну, цей закон, в принципі, його ініціювали з початком активної фази карантину. Тобто законопроект вже був в Верховній Раді зареєстрований давно. І разом з цим законопроектом також просували інші, які передбачили надомну роботу, дистанційну роботу і гнучкий графік робочого часу. Основна відмінність від всіх цих вже 4 видів робіт, тобто робота за договором там, де є невидимість, тобто те, про що ми сьогодні говоримо, фріланс, надомна робота і дистанційна робота, і гнучкий режим робочого часу, відрізняється від того, що ця робота є непостійною, тобто обсяг роботи є непостійним, але повторюваним. Я точно знаю, що мені доручать юридичний супровід там, клієнтів в межах певного місяця або в межах календарного року, але я точно не знаю, в якій кількості і коли. На відміну від надомної роботи, дистанційної і гнучкового режиму робочого часу. Тут в цих 3 останніх видах трудових правовідносин роботодавець гарантує забезпечувати нам наявність цієї роботи. Тобто не від нас, як від працівників, залежить, чи будемо ми виконувати таку роботу, чи не будемо виконувати відповідну роботу. І в будь-якому разі роботодавець має заплатити нам за виконуваний обсяг, навіть не за виконуваний обсяг роботи, а сплатити нам грошові кошти там, за тарифним окладом, за фактично проставлені вісімки протягом робочого тижня і, відповідно, протягом місяця. В незалежності від того, чи фактично ми відпрацювали, чи не відпрацювали. Тобто можна відмовитися від якогось завдання?
Можна відмовитись, якщо ви знаходитесь на лікарняному або залучені до громадських робіт або волонтерських робіт. Ну, тобто, якщо ви залучені до робіт, які передбачені статтею 119 Кодексу законів про працю України. Тобто, це військова служба. Ну, і зараз притягують волонтерство. Звідси питання. Здавалося б, слово фріланс, тобто, по ідеї, вільний. Не вільний, а ну тобто фріланс передбачає вибір кожного разу брати замовлення або не брати, яке подобається, яке ні, там яке начальство якесь подобається, яке ні. Тобто ти кожен день можеш обирати. А я так розумію, що коли тепер фріланс узаконили і людина буде заключати договори, то це вже фактично не такий вже фріланс. Що скажете? Ну, фріланс більше застосовується, напевно, до виду робіт, які ми обираємо. Тобто, якщо... Тобто, фізично, щоб не на підприємстві, не на офісі, а вдома. Так. І за видом робіт. Тобто, нам мають пропонувати лише ті види роботи, які передбачені, які ми обумовлюємо, обговорюємо на самих початках з роботодавцем. Чому я так вчепила за юридичний супровід? Паралельно там з тим, що я є фахівчиною системи безоплатної правової допомоги, я надаю вже декілька років послуги одній з благодійних організацій на умовах цивільно-правового договору. І я розумію, що для мене, як для працівника, є більш сприйнятним договір про в яких би я знаходилася у трудових правовідносинах як фрілансер з цією благодійною організацією. Чому? Тому що певним чином я маю якось інтегруватися в спеціалізацію цієї благодійної організації, комунікувати з іншими працівниками, там, з соцробітниками, з психологами, ще з юристами цієї організації. Я розумію, що фріланс – це не про те, що хочу відмовляюсь, хочу не відмовляюсь. Фріланс – це більше про те, що я не прив'язана до конкретного місця роботи, я не прив'язана до конкретних часів роботи і я не прив'язана до обсягу роботи. Тобто все залежить від того, що у роботодавця є мені запропонувати. Але з того критерію, що я вибрала, верніше, з тих видів робіт, про які ми домовлялися на початках. Тобто мені не може роботодавець, наприклад, як за основним місцем роботи, мені запропонувати зараз заповнити щоквартальний звіт, потім написати статтю у Фейсбуці, сходити на відкритий, провести прес-конференцію і проконсультувати клієнта. Ні. Тут вичерпний перелік послуг. Я надаю, наприклад, якщо ми говоримо про конкретно мій випадок, лише юридичний супровід. І я вже на початках погоджуюсь на ці умови, що в обсяг виконуваної мною роботи входить лише консультування клієнтів, фізичний їх супровід до певної установи або організації. Ну, в такому сенсі. Ну, зрозуміло. В принципі, фріланс для українців стає з кожним роком все популярнішим. У мене багато дуже знайомих, які переходять на фріланс і відчувають себе дуже щасливими людьми. Я вам дякую, що сьогодні нам все це роз'яснили. В наших гостях була фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру Анастасія Юхименко. Говорили про те, що Верховна Рада України узаконила роботу на фрілансі. Власне, що змінилося, це ми обговорили. Телеканал «Відкритий», Анна Гробенчук, дякую, що нас дивилися.